Друзі, привіт! З вами Анна Бездолій, урок української мови. Сьогодні під нашим пильним оком опинилися такі частинки слова, як префікси і суфікси. Навчитися їх знаходити і виділяти є нашою ідеєю фікс. А що це взагалі таке ідея фікс? Так називають ідею, про яку людина постійно думає і докладає всіх зусиль, аби втілити її. От, наприклад, для Леонардо да Вінчі створити машину чи апарат, який підніматиме людей у повітря, було своєрідною ідеєю фікс. Винахідник прагнув створити пристрій, який здійме людину в небо. Парашут Леонардо був у вигляді піраміди, яку обтягнули тканиною. Коли да Вінчі створював дельтаплан, його переслідувала та ж ідея, що і під час створення парашуту – змусити людину літати. Ви не повірите, але на створення пристрою винахідника надихнули птахи, за якими він спостерігав. Хоч наша ідея фікс не така грандіозна, як у да Вінчі, та створювати нові слова – це вам не булька з носа. Будемо вправлятися в цьому. Нагадаю, морфеміка вивчає будову слова, а морфеми – це найменші значущі частини слова – префікс, корінь, суфікс і закінчення. Кожна із цих частинок слова має свою функцію. Корінь виражає основне лексичне значення, тобто в ньому заховався смисл слова. Префікси і суфікси надають слову додаткового відтінку. Закінчення виражає граматичне значення і зв'язує це слово з іншими словами в реченні. Завдяки цьому ми кажемо не «я вигадати ідея», а «я вигадала ідею». І от сьогодні на уроці ми розглянемо розмаїття префіксів і суфіксів. Це буде цікаво, не перемикайтесь. Якщо на початку слова – якась частинка змінюється, то це точно префікс, а не корінь. Зараз на екрані з'являться картки з словами. Будь ласка, подумайте, який префікс пропущено. Уписати ми можемо літерки в текст чи квадратик. Уписати можемо когось у список. У цих словах погоду робить префікс «в», що вказує на спрямованість дії. Коли ми отримали терміновий електронний лист, то маємо швидко відповісти – відписати. У цьому слові є префікс «від», що вказує на віддалену дію. Дописувати ми можемо вправу з української – контрольну. Дописати – префікс «до», який вказує на завершеність дії. Описати ми можемо все, що бачимо. У творі описі можемо описати зовнішність людини, наприклад. Додаємо префікс «о» і слово набуває додаткового лексичного значення. Описати означає покривати що-небудь написами по всій поверхні. Тому на уроці треба мати блокнотик для творчості, якщо раптом захочеться обмалювати його. У слові «описати» префікс «об», що вказує на кількісне вираження чогось. Підписати ми можемо якийсь документ. Учителька в щоденнику ставить оцінку і свій підпис. У цьому слові є префікс «під», який вказує на предмет, нижче якого спрямована дія. Розписати можна ручку, коли вона не пише, або стіну. Настінні розписи називають графіті. Позначаємо префікс «роз», що означає спрямованість дії. Списати можна щось або з дошки, або із чужого зошита. Але, сподіваюся, останнім ви не зловживаєте, бо списувати на контрольній заборонено. У цьому слові є префікс «с», який теж надає слову додаткового значення. Ось ви самі переконалися, що змінюючи префікс, ми можемо додати словам різноманітних відтінків. Цікаво, що додавши до слова такі префікси, як «за», «пре», «ультра», «супер», ми утворимо синоніми «за яскравий», «пре яскравий», «ультра яскравий», «супер яскравий». А якщо додати до слова такі префікси, як «не», «без», «анти», то ми зможемо утворити антоніми. На екрані є слова «високий», воєнний, відповідальний. Спробуйте утворити нові слова. Що в нас вийшло? Високий – невисокий. Воєнний – антивоєнний. Відповідальний – безвідповідальний. Якщо ви міркували так само, вітаю! Усе у вас правильно. Зверніть увагу, слово з префіксом «не» пишемо разом, якщо до нього можемо придумати синонім без «не». Допоможіть мені. Нетверда груша – це яка? Правильно, м'яка груша. Нелегка сумка – це яка? Правильно, важка сумка. Неглибока річка – це яка? Правильно, мілка річка.
Якщо ми можемо замінити слова «не тверда», «не легка», «не глибока» одним словом, то префікс «не» пишемо завжди разом. Однак префікс «не» можемо перетворити на заперечну частку «не», яку будемо писати окремо. Не тверда, а м'яка груша. Не легка, а важка сумка. Не глибока, а мілка річка. Отакий всесильний маленький сполучник «а» може роз'єднати слово, уявляєте? Як перевірити, що «не» – це префікс? Просто відкинути його і прочитати слово. Невисокий – високий. А от у словах «ненависть», «негативний», «недбалий» – «не» – це не префікс, а частинка кореня. Відкиньте «не». Що маємо? Нависть, гативний, дбалий? Таких слів просто не існує. Для чого нам треба вміти впізнавати префікси і корені? Запам'ятайте, при переносі слів не можна відривати одну літеру від кореня. Зараз на екрані з'явилося зображення. Хтось з дітей зробив помилку в переносі слова. Слово «підсніжник» треба було перенести так. «Під-сніжник», бо «під» – префікс, а «сніж» – корінь. Слово «навчання» потрібно було перенести так – «навчання», оскільки «на» – префікс, а «вч» – корінь. Тож і Коля, і Оля, на жаль, схибили. Будьте уважними і вчіться краще на чужих помилках. А зараз нам згодяться пазли. Чи знаєте ви, хто і коли їх придумав? Ви не повірите, але пазли з'явилися понад 260 років тому. Винайшов їх Джон Спілбері, лондонський торговець географічними мапами. Чоловік прикріпив паперову карту світу до дерев'яної основи з червоного дерева. Потім вирізав кожну державу вздовж її кордонів. Зібравши карту фрагментами, діти могли легко запам'ятати назви країн, міст, а також їхнє географічне положення. Ваше завдання зараз – скласти пазл і відновити слово. Запишіть його в зошит та позначте всі значущі частини слова або морфеми. А поки натисніть на паузу, щоб подумати. Уперед! Ого, яке довжелезне слово в нас вийшло! З трьома префіксами. Так, і таке буває. Уміти правильно писати префікси «пре», «при», «роз», «без», «з», «с», «не», «ні» є показником грамотності. Насамперед, щоб опанувати ці правила, ми мусимо знати, що ж таке префікс. А це ми з вами уже з'ясували. Тож, півсправи зроблено. Переходимо до суфікса. Суфікс – це частина слова, яка стоїть після кореня й утворює нові слова. Як знайти суфікс у слові? Спершу треба визначити в слові корінь та закінчення, якщо воно є. Усе, що буде між цими двома частинками, це і є суфікс. У слові «думаю» закінчення «ю», бо змінивши слово за особами, помічаємо, що це змінна частинка слова. «Я думаю», «ми думаємо», «ти думаєш», «ви думаєте», «він думає», «вони думають». Ви ж пам'ятаєте, що в дієсловах «ти» завжди є суфіксом, а не закінченням. Оскільки існують іменники «думи», «думка», робимо висновок, що «дум» – це корінь. І тоді в дієслові «думаю» літера «а» є суфіксом. У слові «літопис» є такий дивний суфікс, який стоїть між двома коренями. Це інтерфікс. А в слові «одягаюся» є цікавий суфікс «ся», який стоїть навіть після закінчення. Це постфікс. Друзі, перевірте себе. На екрані з'явиться тест. Виберіть правильну відповідь, у якому рядку кожне слово має інтерфікс. А. Вчимося. Зорепад. Почуваєшся. Б. Багатоголосий. Життєпос. Морехід. В. Бензобак. Збираєшся. Морепродукти. Правильна відповідь – Б. Зайвими в рядку А є слова «вчимося», «вчимо себе» та «почуваєшся», «почуваєш себе». У рядок В не вписується слово «збираєшся», «збираєш себе». Решта слів мають інтерфікс. Зараз на дошці з'являться слова. Запишіть їх у зошит і визначте в них суфікси. У словах «височенний», «довжелезний», «хитрющий», «носатий», «грошовитий» є суфікси «ен», «елезн», «ющ», «ат», «овит», що вказують на збільшену ознаку.
суфікси «тель», «ар», «ець», «ач» у словах «учитель», «лікар», «продавець», «скрипач» указують на професійну діяльність. А суфікси «к», «ин» утворюють назви професій жіночої статі – «учителька», «лікарка», «продавчиня», «скрипачка». Суфікс «ер» натякає, що перед нами числівник, який позначає групу істот чи неістот. П'ятеро щенят, четверо джинсів. Суфікси «ен», «еньк», «оньк», «есеньк», «ечк» у реченні «моя донечка тримає у своїх маленьких долоньках гарнесеньке каченя» вказують, що перед нами зменшенопослові іменники та прикметники. Суфікс «нн» свідчить, що іменники утворилися від дієслів «читати», «читання», «кохати», «кохання». Як ви вважаєте, у якій із цих слів потрібно вписати літеру «е»? Можете на хвильку поставити на паузу та поміркувати. Щоб успішно виконувати схожі завдання, варто пам'ятати таке правило. Суфікс «ив» пишемо в іменниках, які позначають результат людської праці. Те, що людина зробила своїми руками. Плетиво, мереживо. А от у словах «зарево», «марево» пишемо «ев», бо це зорові явища, які ми не можемо охопити руками. Іноді виникає запитання, яку літеру писати в словах «паличка», «кошечок», «рушничок», «е» чи «и». Тут просто треба згадати, від яких слів вони утворилися. «Паличка» – від «палиця», «кошечок» – від «кошик», «рушничок» – від «рушник». Тому пишемо в усіх словах «и». У словах «лушпиння», «картоплиня» суфікс «ин» вказує на збірне поняття. Про те, що суфікси допомагають утворити антоніми, ви вже знаєте. А чи суфікси такі ж всесильні? Насправді – так. Суфікси «ищ», «іськ» додають зробілості. Увага на екран! «Вітерець», «вітрище». Перегляньте відеофрагмент і випишіть слова із зменшенопослівними суфіксами. Привіт, мале хропуськало. Ти підеш зі мною? Усе, почалася операція «Не будити дитинча». Щоб ти знала, це твоє миле хропускання, воно на мене не діє. Гей! Чуєш, Майку, як ви тут? Чудово, жодних проблем. Бачиш, хропунція на мене взагалі не впливає. Хропуськало, хропуськання, хропунція. Суфікси надають цим словам особливо ніжного емоційного забарвлення, правда? Друзі, нарешті всі пазли в нас склалися. На сьогоднішньому уроці ви поглибили свої знання з теми префікси і суфікси. Ми переконалися, що без цих морфем наше мовлення не було б таким яскравим, як є. Саме префікси і суфікси додають словам барвистих переливів, а іноді антонімічних контрастів. І щоб ідею фікс втілити остаточно і невідмінно, шукайте скриню з домашніми завданнями і тестами під цим відео. Успіхів вам! А тепер, як завжди, бувайте і правила пам'ятайте!